Шольц сам зателефонував Путіну. Розмова тривала понад годину. Що відомо станом на зараз, про що йшлося в розмові? Про це поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Перша за два роки розмова канцлера Німеччини Олафа Шольца з правителем Росії відбулася ініціативи першого у тісній координації з іншими країнами G7. Вони спілкувалися приблизно годину. У прес-службі Кабміну Німеччини підтвердили переговори Шольца і Путіна. Зокрема, глава німецького уряду засудив агресивну війну Росії проти України і закликав главу Кремля покласти їй кінець і вивести війська. Канцлер закликав Росію до переговорів з Україною з метою справедливого і міцного миру і наголосив на непохитній рішучості Німеччини підтримувати Україну в її боротьбі проти російської агресії стільки, скільки необхідно, уточнили в Кабміні. При цьому там додали, що Шольц заздалегідь поговорив з президентом України Володимиром Зеленським, а також зробить це після переговорів з Путіним. Що ж говорять у Кремлі? Як пише РІА Новості, з посиланням на Кремль, під час розмови Путіна та Шольца був проведений детальний обмін думками щодо ситуації в Україні. При цьому Путін вкотре повторив свої фантазії про те, що нинішня криза стала результатом багаторічної агресивної політики НАТО. Диктатор також запевнив Шольца, що російська сторона ніколи не відмовлялася і відкрита для відновлення переговорів. При цьому глава Кремля розповів німецькому канцлеру, що можливі домовленості з Україною мають виходити з нових територіальних реалій. Путін також побідкався щодо деградації відносин між РФ та Німеччиною через недружній курс влади у Берліні. Домовлено, що за підсумки розмови помічники лідерів будуть на зв'язку, резюмували у Кремлі. Варто зауважити, що про плани Шольца провести переговори з Путіним сьогодні повідомляло видання Bloomberg. Останнє вони розмовляли у грудні 2022 року. Контакти європейських лідерів з російським диктатором припинилися після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Останнім часом Шольц неодноразово заявляв про свою готовність відновити контакти з Путіним, щоб знайти рішення для завершення війни Росії проти України. Кремль також продемонстрував свою готовність до такої телефонної розмови. До речі, такий контакт між Шольцем та Путіним стався після того, як у ЗМІ поширювали чутки про переговори обраного президента США Дональда Трампа з главою Кремля. Трамп та Путін обговорювали війну в Україні. Американський політик, зокрема, попросив диктатора не ескалувати війну. Президент України Володимир Зеленський застерігав канцлера Німеччини Олафа Шольца від дзвінка російському диктатору Володимиру Путіну, повідомляє Reuters. За інформацією джерела агентства в офісі президента, Зеленський сказав Шольцу, що дзвінок диктатору послабить його ізоляцію і продовжить війну. Також співрозмовник видання зазначив, що Шольц заздалегідь проінформував Зеленського про свої плани поговорити з російським диктатором. Канцлер повідомив нашому президенту, що планує поговорити з Путіним. Президент сказав, що це тільки допоможе Путіну, зменшивши його ізоляцію. Путін не хоче справжнього миру, він хоче перерви, сказало джерело. Також в офісі президента повідомлено, що такі розмови з Путіним дадуть змогу Росії змінити обстановку і продовжити війну. Це не принесе миру, тому що Путін просто повторить брехню, яку він говорив роками, створюючи враження, що він більше не ізольований, сказало джерело. Хочу зауважити, що канцлер Німеччини Олаф Шольц після своїх телефонних перемовин з очільником Кремля Володимиром Путіним планує розмову з українським президентом Володимиром Зеленським. За словами речника, Шольц планує ще одну розмову з українським президентом після переговорів з Путіним. Федеральний канцлер напередодні поспілкувався телефоном з президентом України Володимиром Зеленським і зробить це також після переговорів з президентом Росії, сказав Гебештрайт. Також стало відомо, що федеральний канцлер Німеччини Шольц після першої за два роки розмови з правителем Росії зателефонував прем'єру Польщі Дональду Туску. Як повідомляє «Європейська правда», Туск про це повідомив у своєму твіттері. Дональд Туск написав, що нещодавно отримав дзвінок від Шольца, і він розповів йому деталі своєї розмови з Владимиром Путіним. Був радий почути, що канцлер не лише недвозначно засудив російську агресію, але й підкреслив позицію, якої дотримується Польща. Нічого про Україну без України, зазначив Туск. Ось така інформація, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми продовжимо спостерігати тенденцію, що частина тих, хто дивиться наше відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Також, якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось тут, на Ньюзрумі.